У вицвілих очах сльоза пекуча, дрібна, у серці жаль і біль, душа ятрить, старенька мати дітям не потрібна, не може вмерти і не сила жить. Не може вмерти, бо не час, напевно, бо ж доля дарувала довгий вік, померлих проводжає ревно, бо їх митарством закінчився лік. Таких, як і сама, старих і сивих, чия душа зболіла, відійшла, і нарешті вже, мабуть, щасливих, бо більш не чують і не бачать зла. Яке пекучіше від будь-якого болю не відпускає серденько й на мить, життю не рада і картає долю, душа і кровоточить, і болить. В будинку пристарілих їх багато, вони в теплі, доглянуті весь час. Але ж яке буває свято, як хтось прийде хоч раз на рік, хоч раз. А діти і живуть же недалечко. Чого ж ви, матір, кинули, прийдіть? Як з перебитими крильми лелеки, вона не може більше підлетіть. Прийдіть же хоч, як місця не знайшлося, чи в вашому серці теж його нема. Згадайте, як вам з мамою жилося, та в чорних душах холод і пітьма. Зігрійте їх і ласкою, і словами, хай усміхнуться очі їх сумні. Подумайте, це може бути і з вами, ви теж старими будете чи ні?